Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Довічне ув'язнення у 22. Такий вирок загрожує молодикові із Запоріжжя, який передавав росіянам інформацію про військових та інфраструктурні об'єкти. За державну зраду вороги сплачували своєму шпигунові копійки, іноді по 600 гривень за надіслані їм через месенджер координати на мапі. Днями цього інформатора схопили контррозвідники СБУ. Спальний район Запоріжжя. Непримітний хлопець у сірій ковтині з капюшоном прямою вулицею, наближаючись до бусика. Ми в обратну сторону можемо, чи пройде машина? Пройде, хай. Це відео зсередині буса. Наш оператор Артем фільмує, як спецпризначенці контррозвідки СБУ готуються до затримання молодика. Підходить до машини, увага. Браке, контррозвідка СБУ! Ошелешений хлопець не пручається, та й не в змозі. Доктор Мана. Нічого нема. Як звати? Віталік. Полонник, де прописано? Бердянський район Запорізького ЗСУ. Заборонені речі є? Нема себе, нема. Хлопець не приховує, знає, за що затриманий СБУ. За що вас затримали? За злиття точок. Яке злиття, яких точок? Злиття точок російським розвідкам. І поки слідчі Служби безпеки зачитує підозрюваному його права, руки у того ходять ходором. Також ви маєте право не говорити нічого з приводу підозри проти вас або у будь-який момент відмовитися відповідати на запитання. Віталій від 22. Незадовго до Великої війни мешканець Бердянська пішов на строкову службу. Повертатися з армії вже довелося до Запоріжжя, бо курортне місто окупували. Батьки у Бердянську зараз? Так, в окупації. Російські спецслужбісти вийшли на Віталія саме через рідних. Був розговор з батьками, що мені подзвонить Одна людина з Росії. Був дзвінок. Контррозвідники СБУ розповіли, хлопця завербували представники військової розвідки Росії. Знають навіть, хто саме. Контррозвідка СБУ встановила, що цього хлопця було завербовано з кадровим співробітником 316-го розвідцентру ГРУ, який базується у місті Севастополі. Цю особу нам вже було встановлено. Ви розуміли, що ви зливаєте секретну інформацію росіянам? Я вже потім поняв. А одразу не зрозуміло. Підозрюваний зливав місця дислокації особового складу та складів військової частини, де колись проходив службу. Вже перебуваючи в місті Запоріжжя, він пішки обходив території та приховано фіксував місця дислокації Збройних сил України. Я йому казав, що є стільки-то людей, там техніка. Є території, де там склади, там боєприпаси, там всі, ну, особовий склад. Він мені просто після кожної точки він мені скидував гроші. Якої точки? Які йому давав координатні карти. На росіян молодик працював по суті за копійки. Зароблені гроші, каже шпигун, проїдав та пропивав. Він мені присилав гроші. А скільки? Різні суми були: 600, 800, до 1000, до 4000 приходили. Доларів? Гривень. Тобто за 600 гривень ви зливали інформацію ворогу. Підраховували, скільки загалом встигли заробити? Ні, до 20 тисяч дістав. В СБУ кажуть, доказів злочинної діяльності Віталія зібрано удосталь. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за статтею Кримінального кодексу «Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану». У Службі безпеки принагідно нагадують, людина, яку намагаються завербувати вороги, може уникнути покарання. Служба безпеки України вкотре нагадує, що згідно з законодавством звільняється від кримінальної відповідальності громадянин України, який добровільно повідомив правоохоронців про те, що спецслужби країни-агресора пропонують йому співпрацю. Російський агент, якому загрожує довічне, нині кається та на долю не нарікає. Довічне ув'язнення загрожує, так? Ви спокійно про це так говорите? А від цього не тече, що зробив, то зробив. Раніше було треба думати, я не думав. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини.